мотором дуже цікаво грати. Це завжди дуже-дуже сильний досвід. Тому що Захар Денисов, Юрій Кубатко, є інші хлопці. Так почнем, можу сказати, що вдалося, але прикінцівка там була така. В 6 м'ячів все ж вийшло. Ну а далі просто втома. У нас ні на кого міняти. Ось. Ну і якось так от вийшло. Може десь не домовились, плюс ми до цього грали, провели тур в Броварах. Ну і такі моменти вирішують. Колесников сьогодні порадував китками і влучаннями здалеку. Тобто це те, що можливо Одесі не вистачало саме такої киткової активності здалеку. Ну це наша, як то кажуть, темний коник. Ми не зря ми його тренуємо. Вперше матчі такого рівня проходить в Бучі. Яке враження? Яке враження? Дуже класний комплекс, дуже гарне місто. З точки зору популяризації гандболу, я вважаю, що це дуже класний досвід та дуже приємно, що в такий час, з такою історією, це містечко, та ми можемо зараз тут зібратися та провести фінал чотирьох.